Як у Чернігові голосували за місце під будівництво палацу спорту? Розмітка на вході та всередині, дистанція в їдальні і захисна маска в коридорі. Стало відомо, як з 1 вересня навчатимуться школярі та студенти. Дітей та дорослих вчать плаванню у Десні на пляжі «Золотий берег». Чи реально побороти страх глибини? Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин на Суспільному. У студії Гордій Єрмак. Палац спорту у Чернігові будуватимуть в урочищі «Мар'їнгай». За це рішення сьогодні проголосували 39 з 46 учасників обговорення, яке відбувалося у міськраді. Бюлетні для голосування особисто намалював міський голова Владислав Атрошенко. Учасникам запропонували на вибір дві локації – проспект Миру у мікрорайоні ЗАЗ і територію Мар'їного гаю. Чому підтримали останній варіант і як проходило голосування, розкаже Дар'я Янушкевич. Я вам готовлю бюлетені. Саме настояще. Зараз буде голосування. У залі міськради голосують за місце, де у Чернігові будуватимуть спорткомплекс. Локації дві. Це міжнародний спортивний центр на проспекті Миру у мікрорайоні ЗАЗу або палац спорту у Мар'їному гаю. Бюлетені. З моєю підписью, щоб поділити, не забуло. Голосують у залі всі бажаючі. Це представники Федерації спорту, начальники управлінь міськради і представники медіа. 46 учасників, 39 підтримали будівництво у Мар'їному гаю. 6 – на проспекті Миру, 1 бюлетень визнали недійсним. Такі обговорення не можна назвати громадськими слуханнями, а отже вони не мають юридичної сили, сказав Павло Пущенко. В Чернігові є положення про громадські слухання, яке чітко регламентує проведення обговорення питань, які мають загальноміський характер. Якраз вирішення питання про побудову палацу спорту міського, це якраз і відноситься до таких загальноміських питань і має відбуватися по певній процедурі. Те, що відбулося сьогодні в міській раді, не можна назвати громадськими слуханнями, це радше якісь консультації, обговорення, але жодної юридичної сили вони не мають. Тобто орган влади може враховувати їх, може не враховувати, але розглядати, скажімо так, як офіційні громадські слухання, цього не можна. Исторический центр города, транспортно-пешеходная доступность, сквозная логистика потоков. Маленькая территория, условно маленькая территория, плюс соседство, центр технологический и приватный сектор. В районі Мар'їного гаю спорткомплекс орієнтовно обійдеться у 325 мільйонів, розрахували проєктанти. На 100 мільйонів дорожче доведеться заплатити, якщо будуватимуть на ЗАЗі. Однак там міжнародний спортивний центр буде більшим. Його можна буде розмістити на площі 15 тисяч метрів квадратних. Налічя существующей спортивной инфраструктуры, имеется в виду спортивный клуб, да, там у нас стадион уже есть. Отсутствие выхода на фасад, на дорогу. Это, в принципе, слабая сторона, расстояние от центра города. Це не пішохідна доступність. Палац спорту у Чернігові вирішили будувати у Мар'їному гаю. Він буде площею 9300 метрів квадратних. Попередня його вартість – 325 мільйонів гривень. Соревнування стрілялося і можна тут же погуляти, побачити всі достопримічательності. Тобто це великий плюс. Дітям легше добиратися. Все-таки Мар'їну рощу, якщо ми будемо бачити цей дворець спорту як місце проведення занятий для дітей від 8 до 16 років, тренувальний процес. Потім НТЗ, це учебно-тренувальний збір. За природу, звісно, за Мар'їнгай, коли там є дерев'я, є відкрите пространство, де дійсно можна віддохнути, там можна придумати для дітей всього чого угодно. Кількість залів і видів спорту однаково. І там є тір, і там є всі зали. Вопрос тільки в трибунах. Під час обговорення Микола Синиця, представник інвестора-забудовника у мікрорайоні ЗАЗу, сказав, що вони планують розширити спортивний комплекс, який вже там збудований. Спортзал великий, хороший, по всім нормам і стандартам для футзалу, баскетболу і волейболу. Примерно на 1000 зрительських міст, але все-таки ми не говоримо о дворце спорту, тому що інші види спорту, там плавання, стрільба і все, ми не зможемо привлекати. Во-первых, не дозволяє територія, во-вторых, це не наш профіль. Гроші на будівництво палацу спорту розраховують залучити із держбюджету. Я рахую на співучастя государства якогось. Але, опять же, гарантувати це невозможно, так сказати, по можливості і добре, якщо це буде. На свої сили, якщо
же-таки. Так или иначе, срок строительства – это не меньше 3 лет. Так само розраховували на фінансування будівництва палаців спорту у Хмельницькому і Рівному. У Хмельницькому будівництво палацу за майже 300 мільйонів гривень зараз призупинили через брак грошей. У Рівному за 2 роки палац спорту побудували наполовину. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Начальник управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Владислав Кухар захворів на коронавірус. Цю інформацію Суспільному підтвердив особисто. COVID-19 в нього виявили наприкінці минулого тижня. Наразі Владислав Кухар перебуває на самоізоляції. Свій стан описує як задовільний. Кількість контактних він назвати не зміг. Всіх обстежили. Чи є вже результати? Так, результат. Результати є, крім однієї особи, всі інші здорові. За добу в області виявлено 42 нових хворих на коронавірус. Одужав 21 пацієнт. ПЛР-тести підтвердили захворювання у 8 ніжинців, 12 жителів Бобровицького району та 6 Ічнянського. Ще 4 діагностували у Прилуках, по 3 у Чернігові та Борзнянському районі та 2 у Менському. По одному випадку інфікування зареєстровано у Городнянському, Ніжинському, Прилуцькому і Чернігівському районах. З них на госпіталізації перебуває 22 людини, решта лікуються вдома. Серед одужавших 14 чернігівців, 4 ніжинців та по одному з Ічнянського, Ніжинського, Сновського районів. Таку інформацію оприлюднили в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації. Всього на Чернігівщині 1080 інфікованих, з них 652 пацієнти одужали, 16 померли. За добу обласний лабораторний центр провів 266 ПЛР-досліджень та 108 ІФА-тестів. Розмітка на вході та всередині, дистанція в їдальні і захисна маска в коридорі. Міністерство охорони здоров'я та державний санітарний лікар розробили низку правил і постанов, за якими в умовах епідемії з 1 вересня будуть навчатися школярі та студенти. Що зміниться для учнів 15-го ліцею у Чернігові, Суспільному розповіла його директорка. За її словами, книги видаватимуть на вулиці, до школи учнів та батьків не пускатимуть. Мірятимуть температуру вчителям та працівникам школи. Далі про те, як у ліцеї готуються до нового навчального року, розповість Ольга Онищенко. Хто хоче школу? Я хочу школу. Я хочу. Ви чим засумували? Я тільки пообщатися хочу. За друзями, за уроками, за вчителями. За трудами. Да, за трудами. За фізкультурою. За басейном. Я перехожу в 6 клас. Не дуже хочу, тому що важкувато в 6 класі. Школярі граються на спортивному майданчику 15-го ліцею у Чернігові. Тут на свіжому повітрі і будуть проводити уроки фізкультури, основи здоров'я і «Я відкриваю світ», каже директорка ліцею Олена Жовтопляс. Головне – убезпечити дітей з тим, щоб не було скупчення. Тому розмітки ці зроблені з одного і з іншого входу, для того, щоб був інтервал, коли діти заходять до навчального закладу, щоб не було скупчення. Працівників будемо міряти температуру, а дітей запитувати, як вони себе почувають. Крім того, багато уроків передбачено проведення на подвір'ї. У нас є можливість на спортивних майданчиках. Носити маску на уроках вчителям та учням не доведеться. Пересуватися коридорами без захисної маски не можна, каже директорка. Ми працюємо в одну зміну. Це дає можливість, маючи 46 класів, 1500 учнів, розвести дітей з тим, щоб не було скупчення. На сьогоднішній день укомплектовані всі 1, 5, 10 класи, підготовлені накази, план. А це спортзал, у якому займаються початкові класи. Заступник директора ліцею Антоніна Харченко говорить, раніше тут могли проводити уроки для 2 класів одночасно. Зараз, звичайно, розклад ми переробили. Максимально буде, якщо буде непогода, то тут в розкладі стає тільки 1 клас. А якщо буде дозволяти нам погода, то ми будемо проводити у дворі, на стадіоні, на площадках. Вчителька початкових класів Олена Самойловська отримала книжки для своїх учнів. Я як вчитель, як частина всієї освітянської спільноти,
з нетерпінням чекаємо наших дітей, чекаємо, коли буде дійсно справжнє навчання, коли ми побачимо своїх малят, коли ми будемо з ними спілкуватися, будемо їм допомагати в навчанні. Батьків до школи не пускають навіть за книжками. Їх будуть віддавати перед початком навчання на вулиці. Батьки вже турбують нас, вже їм дуже цікаво. Дуже хочуть 1 вересня, звичайного 1 вересня, привезти дітей до класів, до своїх вчителів. Поділили зміни у їдальні. Під час однієї перерви обід накриватимуть щонайбільше 150 дітям. Раніше тут могли розміщувати 250 школярів одночасно. Наприклад, 9 годин одна зміна, 9:40 інша паралель друга, о 10 годині 5 хвилин, треті класи і так далі. Пільгові категорії будуть о 12 годині. Ми розширили відстань між столами на 1.5 метри, так як це вимагають нормативні документи, і за кожним столом буде сидіти тільки 4 дітей. До початку навчального року потрібно ще завершити ремонт вбиральні, підфарбувати стіни та отримати антисептики на кожного учня, каже директорка, а ще підготувати свято першого дзвоника. Свято ми не можемо, щоб діти не запам'ятали, але плануємо, що це буде для перших і для випускних класів. І, звичайно ж, в такому режимі, як ми проводили випускний вечір, щоб на відстані діти були, щоб батьки залишили дітей, залишили стільки дітей. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Сьогодні зранку рятувальники дістали тіло 39-річної чернігівки, яка в неділю 9 серпня пішла купатися неподалік пляжу «Золотий берег» та не повернулася. Про це Суспільному повідомила речниця управління ДСНС в області Ніна Луценко. За її словами, тіло загиблої виявили місцеві рибалки у Десні в районі автомобільного мосту. Нагадаємо, у неділю 9 серпня ввечері до поліції з повідомленням про зникнення доньки звернулися батьки жінки. Правоохоронці знайшли її речі на берегу неподалік бані по вулиці Береговій, 1. Відомо, що цього дня жінка зі своїми друзями відзначала День будівельника, пішла купатися та потонула на очах у свідків. На пляжі «Золотий берег» у Чернігові цього року можна навчитися плавати. Тут проводить заняття з дітьми тренер з плавання Дмитро Ковтун. Він почав вчити триматися на воді дорослих і дітей. Як це відбувається, бачила Наталія Гоман. 11 ранку на пляжі «Золотий берег» тренер із плавання Дмитро Ковтун займається зі своїми учнями. Ходять сюди тричі на тиждень. Воздух, вода. Ну, сама атмосфера в басейні все-таки замкнуте пространство, і як не круті, воно надоїдає. А на відкритому повітрі сюди емоцій побільше. Тут можна просто побарахтатися, повеселитися, по фану поплавати. От в річці ти купаєшся, а от в басейні ти іменно плаваєш. От тому я люблю більше в басейні плавати. Ти можеш в басейні постартувати, поділати повороти. Більше мені подобається в басейні плавати, тому що в басейні вода прозрачна і все добре видно, куди ти пливеш. Якщо для спорту, краще в басейні. Якщо для оздоровлення, веселого времяпровождения, общей фізичної підготовки, то, звісно, на пляжі. Іноді, каже Дмитро, до занять долучаються ті, хто відпочиває на пляжі. В этом сезоні я тренирую как на пляжі і тренирую тих, хто ко мені підходить, просяться, да? А раніше такого не було, це так, експеримент такий небольшой. Аби навчити людину плавати, треба від 8 до 40 занять, каже Дмитро. Та чоловік за 40 плюс, да? В возрасте научился за 8 занятий плавать, это минимальный термин, максимальный был 40 занятий. И тот научился. Вы начинаете с самого простого, это дыхание в воду. Это основа основ в плавании, всегда выдох делается под воду. Потім треба навчитися триматися на воді. Для цього існують спеціальні вправи, як от зірочка, поплавок, стріла. Після цього людині треба вивчити, як правильно мають працювати ноги. И на этом, в принципе, упражнения, которые позволят вам научиться держаться на воде, не заканчиваются. Дальше идут упражнения, которые обучают человека плавать. Ми запитали містян, які відпочивали на пляжі, як вони вчилися плавати. Ну, я сам, я родился вот в районі Десни, поэтому все время возле реки сам научился. Спокійно вчили, просто руками підтримували і плив.
разом з батьками. Тренер, ну тоді на ті часи тільки тренерів не було. Да я сама от как-то смотрела, как другі плавають, і сама так до бережка отойду, так, ну, по пояс ішу. І пливу к бережку. Ныряв, мене держали, я пытался плавать. Не быстро. Надо было долго ще, щоб хорошо плавав. Більшість людей, які не вміють плавати, мають невдалий досвід навчання, каже тренер. Більшість взрослих думають, що навчити ребенка плавати можна дуже швидко, дуже легко взяти за плавки і закинути в воду. Але це велика ошибка. Утонути – це ж діло секунди. Захлібнутися, утонути. І плюс к этому, одно діло взрослий чоловік, він хоча б где-то віддалено, можливо, слышав, що не можна панікувати. Це саме опасное, что есть, ну, в воде или, в принципе, в любой опасной ситуации. Ребенок этого не знает. И он падает на инстинкты и начинает тонуть. Так научить ребенка намного тяжелее потом уже. Почему? Потому что ребенок после этого, бывают такие случаи, боятся даже голову мочить в душе. Там приходили даже взрослые люди, которым было сложно окунуть лицо в воду. Тобто це реально страх. Страх можна побороти і навчитися плавати у будь-якому віці, каже Дмитро Ковтун. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному. Це всі новини середи. Оперативно про головне дізнавайтесь на нашому офіційному сайті suspilne.media та наших соціальних мережах. До зустрічі в ефірі Суспільного.